Я коли був в окопах, то я просив Господа Бога, щоб просто побачити свого синочка. Щоб я просто побачив його, як він народиться на цей світ. Побачив звернення нашого пана президента і хаос. Були великі черги на паливо, великі черги біля банкоматів, великі черги в супермаркетах. Мені на якийсь період здалося, що наше суспільство трохи не в собі. Але ж мирні люди не були готові до такого удару. Я в цей період, 22-й рік, якраз з моєї демобілізації пройшло 7 років, я вже майже повірив, що є можливість мирного і тихого життя. Але я завжди тримав себе в тонусі, і в 22-му році я зрозумів, що як учасник АТО я просто не можу пройти осторонь. І записався до місцевої роти охорони в місті Горішні Плавні. У нас було таке направлення, це Полтавська траса. Це дуже тяжеле було направлення, тому що була евакуація людей. Це виїжджала Полтавська область, виїжджала Харківська область, виїжджала Донецька область. Тоді дуже великі стояли черги. Потрібно було виконувати, ретельно було виконувати перевірку повністю всіх, щоб виключити ДРГ. Тобто зброя, всякі там боєприпаси. Іноді просто ти розумієш, що така сім'я, от їхали там сім'ї, діти з інвалідністю, їхали сім'ї, в людей і так горе. Багато вони перед цим блокпостів перетинали. І люди через ці муки люди проходили. В нас був відкритий прийом ВПО, всіх зустрічали, ви самі розумієте, всіх зустрічали, багато людей зустрічали, нікому не відмовляли. Але оцей сам момент потрібно було дуже відповідально, дуже ретельно це все робити, для того, щоб наша громада була в безпеці. Пішло окреме розпорядження, військовослужбовці, які мають бойовий досвід, мають відправитись у зону виконання завдань. Все було зрозуміло і так. Зробили відбір, 5 наших хлопців, включає мене. Це мої побратими, велика їм повага. Це працівники теж нашої компанії. І так трапилось, що я зі своїми братами потрапив в направлення Попасної. Реальна правда така, що дали 3 лопати на 8 чоловік, сказали, хлопці, копайте. В зв'язку з того, що в мене зріст 2,08, в мене позивний був 208, це ще з АТО, з часів АТО. І той опорний пункт вирішили назвати 208. Єдине, що міг, копав, це врятувало мені життя. Почала працювати по нашій ділянці артилерія, гради, міномети, вертольоти і винищувачі. Насправді, досі я здивований, як я залишився живий. Моя дружина Валерія, вона була тоді вагітна. Вона була на 5-му місяці вагітності. Взагалі, коли я був в роті охорони, я нікому про це не казав. Ніхто взагалі не знав, що дружина була вагітна. Коли попав безпосередньо в виконання бойових завдань, коли ми йшли на позиції, нам сказали телефони з собою не брати. Ми залишили свої телефони. І коли була перша можливість, я подзвонив своїй дружині на декілька секунд, просто щоб сказати, що я живий. Це такий тяжкий момент був. Один із самих, так сказати, переломних моментів взагалі. Це було мотивацією для того, щоб вижити, тому що я копав з такою силою, що я собі розтягнув дуже сильно сухожилля. Не було вибору другого.
Зі мною на позиції там були ще молоді хлопці. Я їх прекрасно розумію. Один хлопець просто ліг і почав плакати. Я попросив, кажу, хлопців, копайте. Вже не було сил. Просто не було сил у хлопців. Я сіпив зуби і просто копав. Ми як ховались з хлопцями, ми просто лягали друг на друга і молились Богу, щоб залишитися живими. Я розумію, що це не кожен зможе розкритися, але я хочу просто, щоб люди знали правду, щоб люди бачили війною не тільки із камери, щоб люди розуміли, яка війна є, яка війна може бути на самом деле. Коли я був в окопі, останні мої думки були, що я не побачу свого сина і що я не побачу, як він народиться. Вона народила, я приїхав з міста Бахмут, взяв відпустку на 10 днів. Народився синочок Лев. Ветерани повертаються не для того, щоб виживати, а ветерани повертаються для того, щоб жити, щоб працювати, щоб приносити користь. Ветерани – це ті люди, які мають велику силу волі, які мають витримку. Майбутнє нашої країни – це рушійна сила нашої країни. Я вважаю, що має бути інтегрована в нашу державну систему допомога цим людям. Вона має здійснюватися таким чином, що ветерани, я підчеркнув, що це всі категорії повністю, та члени їх сімей, вони не мають робити ці кроки самостійно, що мають створюватися певні служби та залучатися певні служби, тому що і так багато втрачено здоров'я, багато втрачено нервів. Вони мають розуміти, що вони повертаються не в розчарування, а в місце там, де їх ждуть, там, де їх чекають. Можливості мають бути у ветеранів скрізь. Це стосовно як і професійного розвитку, так і особистого розвитку в цілому. Ветерани – це не тягар. Це сила, яка дійсно може змінити нашу країну до кращого, щоб рухати її вперед.